Наприкінці травня керівництво Запорізької облдержадміністрації та головного управління Міністерства доходів у Запорізькій області зустрілися з представниками громадських організацій та підприємцями регіону. Головною темою зустрічі стало обговорення претензій платників податків до податківців. Зокрема, присутні представники бізнесу були обурені нескінченими перевірками їх підприємств та вкрай не погоджувалися з інформацією головного управління Міндоходів, що впродовж 2013 року перевірки скоротилися в 2,5 рази. На це перший заступник голови Запорізької облдержадміністрації Григорій Самардак, який очолив захід, зазначив, що для вирішення подібних проблем податківцям слід бути готовими до постійного діалогу з підприємцями. Також обласний очільник наголосив, що вкрай важливо, щоб взаємини влади, правоохоронних органів та бізнесу ґрунтувались на партнерських відносинах. Також на засіданні були обговорені шляхи вирішення проблем в галузях роздрібної торгівлі та послуг населенню, промисловості та оптової торгівлі, а також в агропромисловому комплексі. Другого червня в Мелітопольській райдержадміністрації провели планову апаратну нараду під головуванням очільника району Олександра Мордика. Представники структурних підрозділів адміністрації звітували про роботу, яка була проведена за минулий місяць. Начальник фінансового управління Наталія Супрун у своїй доповіді торкнулася питання дотацій, які вперше за 5 місяців були виплачені у повному обсязі. Що стосується дотацій, які ми даємо сільським советам, ми теж розраховувалися повністю по тим планам, які ми робили первоначально. Потому что мы их делали пропорционально от тех планов, которые нам наводит государство. Однако, учитывая ту сложившуюся тяжелую финансовую ситуацию по ряду сельским советам, и для того, чтобы обеспечить их выплаты заработной платы, мы сделали перенос дотации с более дальних месяцев на май месяц. Окрім загальної інформації про стан бюджетів району, вона окремо зупинила увагу присутніх на важливості звітування керівників державних установ щодо виконання своїх бюджетів. Согласно цього розпорядження, тут є строки. І кожен місяць до 3-го числа повинні ви предоставляти інформацію. Я хочу сказати, що сьогодні 2-е, ще ні одне бюджетне учреждення нам не предоставило відповідну інформацію. Не менше уваги присутні державні службовці приділили стану справ на полях Мелітопольщини. З цього питання звітував начальник управління агропромислового розвитку Михайло Данченко. Він підкреслив, що сьогодні проводиться активна робота з покращення фітосанітарного стану полів. Було проведено нараду з керівниками підприємств питань фітосанітарного стану і застосування засобів захисту рослин, де розглядалося питання застосування гербіцидів на колосових, зернових. На сьогоднішній день у нас вже примінено гербіциди на площаді 30 420 гектарів. А також розглядалося основне – це розвиток в цьому році лугового мотилька, совок, як гризучих, так і підгризаючих. І на сьогоднішній день це основне – обробка посівів для того, щоб отримати якісне зерно від клопа черепашки. Також він проінформував, що в районі повним ходом йде завершення посівної кампанії. На сьогоднішній день у нас практично ярість зернові посіяно на площі 36 тисяч 50 гектарів, тобто 104% до прогнозу. З них на зерно ми прогнозували посіяти 9945 гектарів, фактично посіяно 10 493 гектари, тобто 106%. Соняшника посіяно 16 976,01%, 104% посіяно овочів башківих і кормових культур 112%. Нагальним питанням для нашого краю залишається зростання заборгованості по заробітній платі. Основним чинником цього є комунальне підприємство «Мелітопольський райавтодор». Моніторинг задовженості по заробітній платі показує задовженість 144,5 тисячі. Райавтодор наращує задовженість, але вони ждуть зараз якусь реформу свою. І, скоріше всього, ця задовженість має бути, як ми предполагаємо, погашена при розформуванні райавтодору, або вона прийде на тіло, а ті вже оплачують. Вони фінансуються із Києва. Ця цифра задовженості дуже портить рейтингові показателі, тому що у нас на початку року було 0 задовженості по зарплаті.
Юрій Маслініков також розповів, що найближчим часом в Мелітопольському районі з'являться нові види грошових компенсацій у зв'язку з підвищенням тарифів на газ з 1 липня. Зараз вивчаємо, адаптуємо базу для того, щоб проводити ті назначення. Вони будуть відрізнятися від тих субсидій, які існували, субсидії на житлові комунальні послуги, тим, що це буде тільки непосредственно компенсація на газ, и там смягченный режим работы, который позволяет назначать эти виды пособий без учета того, работает человек или не работает, прописан он или не прописан. На апаратному засіданні також були заслухані доповіді з приводу екологічного стану в регіоні, освіти, медицини та інших сфер життя району. Підбиваючи підсумки наради, голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мордик зазначив, що всі служби адміністрації працюють у плановому режимі та ведуть активну роботу, спрямовану на покращення соціально-економічної ситуації в районі. В одній із попередніх програм ми розповідали про те, як негода у березні знищила частину врожаю кісточкових дерев. Цього тижня ми знов побували в дослідному господарстві Мелітопольське та поцікавились про стан збору врожаю на сьогодні. Провідний економіст господарства Володимир Безменов проінформував, що збір черешні зараз знаходиться в активній фазі. На сьогоднішнє число проводиться уборка вже рані середньої черешні, закінчують. Валерій Шкало, Бігаро Бурлат, приступають к середній групі вже. Убрана повністю рання черешня. Він зазначив, що у зв'язку з погодними умовами за останні два місяці цьогорічний врожай значно поступається в обсягах у порівнянні з минулим роком. В этом году не урожай черешні, связи з тим, що заморозки весною повредили плодові почки. Кроме этого, вот прошли обильные осадки, то есть идет гниение черешни, поэтому урожайность, ну, планируем, надеемся собрать около 20% от вала прошлого года. Ситуація по іншим кісточковим деревам цілому краща. Однак на високі показники врожаю цього року розраховувати не доводиться. Зараз дослідне господарство Мелітопольське розпочинає збір середньої та пізньої груп сортів черешні, який триватиме до 20 червня. Першого червня на полях однієї із сільськогосподарських компаній району провели свято полуничного варення. Захід присвятили Дню захисту дітей, які відзначають у цей день. Мешканці міста та району ласували варенням та мали змогу за символічну ціну придбати полуницю, яку збирали власноруч. Сьогодні ми вирішили зробити праздник нашим людям, нашим горожанам, жителям району, пригласити їх. Чтобы они семьями сделали вот такой праздник выходного дня, когда все члены семей, особенно дети, могут понять, что же такое растение, как создается продукт. На свято також завітав голова Мелітопольської районної ради Юрій Єсипенко. Мелітопольський район – це аграрний район, сільськогосподарський район. І ми були завжди знамениті хорошими врожаями пшениці, підсолнечника і на весь мир звісна мелітопольська черешня. Але останні роки почало розвиватися і производство ягод. У нас в районі з'явилася клубника, земляника, малина. Почали вирощувати виноград, і це дуже здорово. Відвідувачів заходу розважали невеличким барабанним шоу з виконанням популярних пісень, а також національного гімну України у неочікуваній інтерпретації. Відвідувачі з ентузіазмом підтримали ідею проведення такого свята. У нас в місті дуже мало всього відбувається. Це мероприятие полезне для дітей. Дітей дуже, в принципі, багато було. Це потрібно, дітям подобається. Діти, тут диковинка те, що вас запускають на плантацію, і ви вибираєте те, що ви хочете.
Своє продовження свято отримало наступного дня. 2 червня на ягідні поля завітали вихованці Терпінівської школи-інтернату. Незважаючи на ініціативу керівництва господарства пригостити їх смачними плодами, дітлахи висловили побажання особисто ознайомитись з умовами вирощування полуниці та власноруч зібрати її для себе і своїх друзів. Голова Мелітопольської районної ради Юрій Єсипенко висловив подяку організаторам свята за те, що вони радо відгукнулись на побажання дітей. Я хочу виразити благодарність і руководству компанії Black Sea Fruit в лице її генерального директора Микуліна Василія Івановича, ну і, звісно, Терпінівську школу-інтернат, які от теж от пішли на цю акцію. Я думаю, що тут двойна польза. Во-первых, діти отримують вкусні вітаміни в виде клубники, а во-вторых, вони побачать, що клубника – це не тільки вкусна штука, але це ще й труд. У майбутніх планах організаторів – зробити свято традиційно та залучити ще більше людей до участі у ньому наступного року. Читайте у свіжому номері міськрайонної газети «Новий день». Сільські голови невдоволені діяльністю міліції. Епідеміологи перевірили пришкільні табори. Як школярі Мелітопольщини прощалися зі школою. Також на сторінках газети – в Кирилівському аквапарку дітей навчали безпеці, а мелітопольські журналісти приміряли на себе роль рятівників. Як завжди на сторінках – корисні поради, цікаві факти, розважальна сторінка. Газета «Новий день» – ваш вірний вибір.